У Дніпрі завершився другий етап прийому проєктів бюджету участі. Із 19 червня до 23 липня власні розробки подали понад 270 містян. Голосування за проєкти триватиме місяць із 11 вересня до 11 жовтня. Розробки переможців реалізують за рахунок бюджету міста вже у наступному році. Очень важный момент, который касается отличия этого этапа от первого, это то, что большие проекты в этот раз подаются на 1 000 000 гривен. То есть, если на первом этапе максимальная сумма была 600 тысяч, то в этот раз это 1 000 000 гривен. И, соответственно, появилась возможность более масштабных проектов и подачи более масштабных проектов. Так, допустим, подан рок-фестиваль, сквер на Солнечном и так далее, тому подобное. То есть такие же большие инфраструктурные, либо IT-проекты, либо по энергосбережению, они подаются. В этом этапе у нас продали так 271 проектов на 121 миллион гривен. І там також були ті проекти, які не пройшли в минулий раз і які пішли на другий раз. Але чому я особливо рада? Це що в цей раз у нас багато проєктів у сфері IT. І це показує, що вже не головне благоустрій, що вже багато проєктів по культурі і по освіті підтримали. І що вже міркуємо стратегічно, не тільки як зробити сквер чи як збудувати шлях. Тобто саме більше було проєктів по освіті. Благоустрій, зрозуміло, продовжує енергоефективність, але вже з'являються такі інноваційні проєкти, чому я дуже рада.